Живим коридором рідні, друзі, побратими проводжають в останню путь Дениса Купінського. Він поклав своє молоде життя за Україну. Його ровесники розповідають, це був відповідальний і життєлюбний хлопець. По завершенні політехнічного коледжу Денис вирушив на строкову службу. Для мене, як старости групи, він був студентом хорошим, уважали його. Денис участвував в різних соревнованнях, в КВН теж участвував. Вічна пам'ять Денису. Жаль, що війна забирає хороших студентів, хороших одногрупників, друзів. У лютому 2022-го Денис Купінський прийняв рішення захищати свою країну від ворога. Він перед Новим роком звільнився і, якщо я не помиляюся, у Марту він вже добровільно пішов. Він вже воював, коли йому повістка прийшла. Це золота була дитина. Завжди був з усмішкою. Це настільки добра, щира людина, що я вам просто не можу передати. Криворіжець у складі 129-ї бригади був стрільцем, помічником гранатометника. Свій останній бій Денис Купінський прийняв під Авдіївкою на Донеччині. Да, він життєрадісний був хлопець. І на ньому можна було покластися. І незважаючи, що йому 22 навіки лишилось, він був такий розумний хлопець. Разом з ним стріляли з гранатомета, то він ціль пару разів з першого пострілу, молодець. Вчився, важко, але він не зважав на це. Так і є. Дуже жаль, що такі хлопці виходять. Денис Купінський усього місяць не дожив до 23-го дня народження. Нагорода молодого героя – нагрудний знак за заслуги перед містом. На жаль, посмертна. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.